Привіт. В попередніх відео я показав, що колонкам бажано додати трохи високих і низьких частот. Низькі частоти досить суттєво додаються, якщо відкрити задню стінку корпуса. Але я не хочу тримати задню стінку відкритою, тому далі у відео спробую проміжний варіант – отвори в задній стінці. А для високих частот потрібно додавати ВЧ-динамік. Я уявлення не маю, які параметри повинні бути у ВЧ-динаміка, щоб він виконував поставлену задачу. Головне, щоб по габаритах вміщався в існуючий отвір на передній стороні діаметром 50 мм. Тому для експериментів взяв найдешевші динаміки, які трапилися, підписані як MA-260. Коштували 4 долари за пару в Україні. Опір 4 Оми, максимальна потужність 120 Вт. Але це максимальна потужність, та ще й, мабуть, китайські вати, тому можна поділити на 4, а то й на 10, і буде щось схоже до довготривалої потужності. На проводі розміщений фільтруючий конденсатор. Ємності не знаю, не розбирав. Ось так виглядає АЧХ цих динаміків. Робочий діапазон від 2 кГц. Провал у 5 дБ на 10 кГц є особливістю мікрофона або приміщення, оскільки щось подібне можна помітити на замірах у моїх попередніх відео. Є певний підйом між 2 і 9 кГц. Цей підйом можна компенсувати, додавши послідовно конденсатор, наприклад, на 3,3 мікрофаради або на 1 мікрофарад. Це зменшує сумарну ємність конденсаторів і збільшує опір на нижчих частотах. Ну, або поставити менший конденсатор замість фабричного. Імпеданс динаміка. З оригінальним конденсатором і якщо додати послідовно 3,3 мікрофаради або 1 мікрофарад. Колонки зі встановленими динаміками виглядають так. З моменту попереднього відео передня сторона колонок змінила свій колір, мав під руками вишневий лак. Підключити ВЧ-динамік можна двома способами. Варіант 1 – паралельно до обох динаміків, варіант 2 – паралельно до меншого динаміка 1GD28 після його конденсатора. Ось так виглядає АЧХ в закритому корпусі. Без твітера, з твітером по варіанту номер 1, і по варіанту номер 2. Як можна побачити, очікуваного підняття АЧХ після 10 кГц не відбулося. Навпаки, є деяке зниження при підключенні за варіантом 1. Припускаю, ВЧ-динамікам просто не вистачає чутливості в порівнянні з основними динаміками. Ймовірно, ці автомобільні твітери більш адекватно себе ведуть в парі з малочутливими, більш потужними басовиками. Сумарний імпеданс колонки в закритому корпусі. Без твітера, твітер за варіантом 1 і за варіантом 2. Як видно, коли твітер підключений паралельно обом динамікам, імпеданс колонки на високих частотах суттєво зменшується і становить 3,3 Ом. Це може бути певною проблемою для підсилювача. Можливо, тому у варіанті 1 високих частот ще менше, ніж навіть без твітера. На слух ці ВЧ-динаміки дещо таки додають до загальної картини. Тарілочки в музиці більш локалізовані в просторі саме на них. Подивимось, що дають отвори в задній стінці для низьких частот. Я насвердлив 59 отворів в 9 рядів по 6-7 отворів. Використав свердло по металу діаметром 12,5 мм. Під час свердління під фанеру потрібно підкладати щось пласке, щоб свердло при виході не виламувало нижній шар шпону. Якби я мав свердлильний верстат, то підійшла би будь-яка дошка, оскільки свердло виходило би в одну точку підкладки. Я ж свердлив ручною дреллю. Відповідно, підкладкою має бути подібна рівна фанера, тому що свердло не має потрапляти на заглиблення від попередніх виходів. Фанеру шкода було витрачати на таке, тому підкладкою було звичайне скло. Звісно, свердло не виходило повністю, тому залишок досвердлювався окремо зі зворотнього боку.
Щоб було менше роботи і отвори були ідентичними, свердлились обидві стінки зараз. Попередньо були скручені болтами. Одна зі стінок по факту була підкладкою для іншої. Повністю відколів шпону уникнути не вдалося, тому отвори додатково вручну були оброблені грубим наждачним папером. Результат вийшов прийнятним. Результуюча АЧХ. Без твітера закритий ящик і відкритий ящик. І з твітером, і отворами в задній стінці. В діапазоні 71-108 Гц рівень менший, ніж з відкритою задньою стінкою. Але з 58 Гц до 100 Гц вищий, ніж в закритому корпусі. З отворами з'явилась ямка на 115 Гц. Нагадаю, пік на 50 Гц, ймовірно, є дефектом мікрофона. Як і слід очікувати, будь-яка перешкода ззаду динаміків робить АЧХ ближчою до закритого ящика, порівнюючи з відкритим. Тобто низькі частоти трохи піднімаються в порівнянні з закритим ящиком, але менше, ніж у відкритого. Цікаво, що можна зменшити кількість отворів без помітної зміни АЧХ. Я зробив декілька замірів, закриваючи по черзі два ряди отворів. АЧХ змінилась, аж коли я з 33 отворів зменшив до 20. Тобто достатньо 5 рядів, 33 отвори такого діаметру. Припускаю, одним зі способів покращити вплив цих ВЧ-динаміків в АЧХ-колонки є штучне заниження чутливості основних динаміків, щоб більше потужності пішло у ВЧ. Для цього потрібно додати резистор до основних динаміків, а твітер пустити напряму. Однак, я знову ж таки не уявляю, яким має бути резистор, та й пониження гучності колонок не є бажаним. В мене були в наявності 5-ватні резистори на 2 Ом. Я заміряв АЧХ з одним резистором і двома послідовними 4 Ом. Суттєвого результату не видно. Резистор на 2 Ом понижає основну АЧХ приблизно на 2-3 дБ. Тоді, якщо нову АЧХ вирівняти по низьких частотах з початковою, то, наприклад, на 13 кГц отримаємо приріст плюс 4,5 дБ з резистором 2 Ом і плюс 9 дБ з 4 Ом. Зі зростанням частоти різниця зменшується, і АЧХ все одно не схожа на рівну поличку. Можливо, потрібно основні динаміки зверху обмежити додатковою індуктивністю. Залишив поки що резистор на 2 Ом, підключений за варіантом 1, оскільки не бачу, що ще можна зробити. Можливо, колись спробую інші ВЧ-динаміки. Імпеданс колонки з резистором 2 Ом і отворами в задній стінці. В порівнянні з закритим корпусом без резистора. Графік в діапазоні нижче твітера зміщений вверх на величину резистора. Вище вступає твітер і різниця зменшується. В попередньому відео я згадував, що не подивився маркування динаміків. Виправляю цей недолік. Як я й припускав, динаміки мають різне маркування. Тобто різний резонанс. 90 Гц і 63, якщо правильно роздивився герце. Також раніше обіцяв показати АЧХ з більшої відстані. Отже, фінальна АЧХ колонок з ВЧ-динаміком, резистором 2 Ом, і отворами в задній стінці з відстані 50 см і 130 см.
Це було останнє моє заплановане відео по цих колонках. Далі будуть інші теми, або якщо щось виникне цікаве з незапланованого. Побачимось!